Інструктаж надання невідкладної медичної допомоги проводить асистентка кафедри медицини катастроф Наргіз Джавадова. Вона розповідає, як зупинити кровотечу. Зараз на даному курсі вони розглядають, як надати допомогу самому собі і як надати допомогу тому, хто опинився разом з ними і є пораненим. Як працювати з критичними кровотечами, як розцінити, що це критична кровотеча, що вони можуть для цього використати. У наданні невідкладної допомоги практикується студентка Хізерн Таба з Малавії. Дівчина навчається в Тернополі 6 років. Каже, коли почалась війна, вирішила залишитись тут. За стільки часу перебування в Тернополі Україна стала для мене другим домом. В мене була можливість поїхати додому, але я вирішила залишитися, щоб якщо буде потрібна моя допомога, і я зможу допомогти, то я це зроблю. Першу допомогу при пораненнях вчиться надавати Яків Горбань. Розповідає, повернувся з Нью-Йорка до Тернополя після канікул, щоб продовжити навчання. Якраз тоді почалась війна. Як лікар буду рятувати життя, використовуючи такі прийоми також. Загалом в Тернопільському медуніверситеті навчається 2800 іноземних студентів. З них 20 залишились в Україні з початком війни, каже завідувач кафедри медицини катастроф Арсен Гудима. Ми вирішили їх теж навчити навичкам першої допомоги, пройти аналогічний курс. В перспективі, можливо, хтось з них буде субінструктором, бо в нашому середовищі можуть бути просто люди, які не володіють українською мовою, іноземні студенти, іноземні громадяни, для того, щоб в перспективі стати спікерами для них. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.